Еще раз одеваешь? Вот это? Я одеваю. Так. Ну, что ты делаешь? Да вот тут на ветку. Да вот тут 10 деточек. Только как туда достать? Вот, да, но вот. Можно все здесь? Можно сердечко? Да, да. А их тоже закручивать, да? Я не знаю. Та я наче знаходила і вас також. Наша новорічна різдвяна ялинка для наших героїв Небесної Сотні. Як Різдво, так і новорічні свята, вони завжди з нами. Шануємо їх, пам'ять і пам'ятаємо. Слава Україні!